хочу сказати, що єдина погода, під час якої не можна знімати караоке на Майдані, це саме дощ. Так. Тому що зараз може замкнути цей дріт, яким прив'язаний оператор до камери, і нам всім буде що? Погано. Каюк, не погано, а каюк. Тому що ти вчила фізику в школі? Так, не дуже. Ти ще навчаєшся, чи ти вже не працюєш? Я вже закінчила музичне училище. І працюю. Ми з тобою ніколи ніде не співали? Ні. Точно? Ні, я живу в Донецькій області, тільки ось приїхала до Києва недавно. Ну, ти розумієш, в Донецькій області ми бували раніше неодноразово. А в якому саме місті? В Артемівську. В Артемівську не були. На жаль, не були. Мені часто закидають, коли я там в Фейсбуці читаю якісь новини, що типу, що ви там розумієте, ви там живете в себе на Хрещатику, і ви нічого не знаєте. Чого ми не знаємо? Ну, там закінчиться колись в найближчому майбутньому чи ні? На самом деле, я очень сильно хочу и желаю, чтобы наконец-то было мирное небо над головой. И очень, на самом деле, переживаю за всех своих близких и за всех людей, которые живут в той области. Будем оптимистичны, и все, дай Бог, завершится вскоре. Да? Ну, я тобі все бажаю, в першу чергу, саме твоїй сім'ї і твоїм родичам, і друзям. Друге запитання, воно ж останнє під дощем. А чого ти сказала, беріть мене? Ти просто там змерзла чи намокла, чи що? Я просто очень-очень хотіла вийти і подарити свою пісню. Ну, не свою пісню, но своє творчество. Хотілося б, щоб люди оцінили, послухали. А чия пісня буде сьогодні? Тіна Тернер, «Simple the Best». Ну, знаєте, якщо дівчина стоїть в натовпі і вміє співати «Simply the Best», повірте мені, що ця дівчина знає, що вона, як мінімум, знає слова. У тебе є хлопець? Ні. Я хотів запитати, що тобі каже твій хлопець? Ти «Simply the Best» чи так просто? Я думаю, що будучи мій парень скаже, що «Simply the Best». Хорошо. Я тобі бажаю його знайти. А, бачиш, яка щаслива погода? От коли під дощем думаєш про хлопця, хлопець з'явиться. Так. Виросте. Юля, співай, давай! I call you when I need you, my heart's on fire. You come to me, come to me, what and wild. When you come to me, ми з Юлею непогано проспівали, протанцювали. Далі у нас співає Таня і я. На. Ні, Танечка, я буду біля дівчат ззаді ходити, мені так сподобалось, вибач. Добавилися. Подримайте, Юля, вставай, підій парасольку, давай розказуй. Питайте, я Таня. Да, Танечка. Родом з Чернівців, приїхали до мене мої батьки, ось ми сюди завітали і випадково потрапили. Ось це... моя мама, мій тато, мій наречений, всі тут. І що, коли ви розпишетесь? Дасть Бог, наступного року. Да? Так. Давно ти з ним познайомилась? Вже буде скоро 2 роки. Батьки нормально до нього віднеслися? Так от щойно приїхали знайомитися з батьками. А, вперше, да? Так? Ну, ні, бачили його один раз уже, але знайомилися з батьками його. У нього немає... Боже, я тут взяла і все розповіла про своє особисте. У нього немає поганих звичок у того хлопця? Ні, він просто розкішний. Просто розкішний. Розкішний у всіх відношеннях, так? У всіх. А ким працює? Чи де навчається? Барменом працює. Розкішний, слухай.
А ти чи не в барі з ним познайомилась, радість моя? Ну, ми працювали в одному ресторані, так. А зараз? Він тебе вигнав, сказав, іди, я зараз буду сам. Ми працюємо в різних місцях, але вже зустрічаємося в одному домі. А скажи мені, будь ласка, так ти ж, мабуть, там співала, де він розливав? Я працювала в караоке, так, розносила мікрофончики, було таке діло. Тобі подобалось? Мені подобалось, так, подобається. Ну, немає перспективи, скажи. Ні, немає, і набридає слухати рюмка водки на столі, 25-й раз за вечір, це просто трішки. Я сподіваюся, зараз не будеш співати рюмку? Боже, збав, ні. Все, зав'язала. Зав'язала, вистачить. А тепер я працюю в телемагазині. В телемагазині? Так. Купіть десяток яєць. Якби це були яйця Фаберже, то так. Добре. Ну, на яйця Фаберже, значить, ти розмахнулася. Пісня? На Майдані співаємо українське, і тому буде пісня «Палала». Скажи, будь ласка, як звати того мужчину? Олег. Він не буде рівнувати, що я? Олеже, іди потримай, тому що, знаєш, це неправильна ситуація, твоя жінка співає, я ззаді стою, іди потримай сам, іди потримай. У тебе вийде краще, а то я, ну не знаєш, здравствуйте. Будь ласка, вона співає, ти тримаєш парасольку. Тетяна! Так, мені сподобалось. Так, Тетяна, бери цю парасольку, вона поки що твоєю буде. Дивіться, сьогодні непогані дівчата мені попали, скажіть, да? Класно співають. Гарні дівчата? Зараз перевіримо, які у нас сьогодні хлопці. Йди до мене. Ти стояв в першому турі, тому що ти знаєш, що ти сьогодні мусиш бути учасником караоке на Майдані. Так, знаю. Звідки ти? Я родом з Миколаївської області, села Довга Пристань. А Довга Пристань – це вздовж річки Південний Буг? Вздовж річки Південний Буг. І що, реально є пристань? Реально плавають човники? Ні, немає там пристані. І ніколи не було? Просто така назва. Не було. Ти звідти родом чи там живеш? Я живу в Києві, а родом звідти. А живеш тому, що переїхав? Тому що працюю тут. А де працюєш? Працюю на фармацевтичному підприємстві. Ти пігулки штампуєш? Ну, у нас упаковка ампул. Ампул? Ампули. І це твоя професія? Чи ти, ну, тобто, яка в тебе освіта? Вища, середня, технічна? Середня спеціальна освіта. Ну, ти по професії працюєш? Ні. Ні? Взагалі? Так просто вдалося знайти роботу? Просто вдалося знайти роботу. Я не хочу тобі говорити далі, тому що зараз піде дощ. Краще ти будеш співати. Єдине, що я хотів би, щоб хтось потримав йому парасольку. Мені незручно стояти за хлопцем ззаді. Ну, це неправильно, знаєте? У мене є один знайомий, член журі X-Factor, він би постояв з великою радістю. Я не можу собі цього дозволити, тому я прошу дівчат, незаміжніх бажано підійти і потримати парасольку, я втечу поки що. А пісня, до речі, яка? Пісня Марка Тішмана «Я стану твоїм ангелом». Значить, диви, жодна з дівчат не викликалась тримати парасольку, тримаєш сам. Добре, і співаєш. Добре, буду тоді сам. Ваші оплески! Олександр! Олександр! Я мог бы тебя удивить всем на свете и сразу. Я мечтаю тебя отвезти на восход на янтарный, где в запахе зеленой сосны стихнет ветер коварный. Я хотел бы для тебя стать всем.
лучше мне тебя не знать совсем. Я стану твоим ангелом, я буду прилетать к тебе. Я стану твоим ангелом, и счастье, и беде. Я стану твоим ангелом, чтоб крыльями от бед укрыть. Я стану твоим ангелом, чтоб просто рядом быть. Олександр закінчив співати. Дякую! Спасибі, Сашу. Далі у нас співає дівчина, яку звати Оксана. Оксана. Та вона приходила вже колись на караоке на Майдані, але їй не щастило потрапити в другий тур. І сьогодні... Такий день. Скажи, такий день. Такий... Ну, правда, дощ іде, ну нічого. Та нічого страшного. Звідки ти, Оксаночка? Родом я з Житомирської області, Коростенського району, села Мелені. А на даний час проживаю в місті Києві і працюю. Де працюєш? В Київському електромеханічному коледжі. Ти саме там працюєш? Не викладає... саме... Ти викладаєш чи навчаєш? Поки що ще не викладаю. Добре. Немає вищої. Скажи мені, Оксана, ти приходила на караоке на Майдані просто, щоб подивитися, як у нас тут відбувається все? Чи ти реально хотіла співати? І подивитися, і реально заспівати. А чому я тебе не вибирав раніше? Ну, не щастило, можливо. Сьогодні... Десь не дотягувала, десь щось було не те. Яка пісня зараз нас зігріє під дощем листопадовим? Олександр Пономарьов «Ніколи». А що така печаль? Ну, хочу присвятити її своєму коханому чоловіку. І ти ніколи нікому йому ніде? Ні, ніколи. Я ніколи нікому тобі. А де він тут? Так, ось він. Де він? Вон він стоїть. Дивись, ніколи нікому, крім Оксани. Так, Оксана ніколи нікому, Пономарьов, чи просто ніколи. Це четверта учасниця другого туру. Поки що мені всі учасники попередні сподобалися. Я пішу погріюсь трошечки там от у нас під дахом, а ти співаєш. Чекала тебе, чекала, що сни здійснилися. Мені вуста твої густа ночами снилися, що ми зустрілися в житті під цими зорями, назвавши їх на самоті своїми долями. Сама любов для нас обох час зазначила, ти на долонях рук своїх мене побачив, зійшлись дві лінії в одну дорогу зоряну, як два струмка в одну ріку дощами сховану. Я нікому, нікому тебе не віддам. Бачити, чути, любити щодня. Я ніколи нікого ще так не кохала. Я так довго на тебе чекала. Сирота моя, спасибі. Іди, ставай. Якщо ця пісня виконується дівчиною для хлопця, то треба співати так. Ти ніколи нікого ще так не кохав. Ти на мене чекав. О, от тоді він стоїть і так думає, господи, господи. Аби пройшла далі. Так, значить, хто за Юлю, ваші обласки Юлі? Хто за Таню, ваші обласки Тані? Хто за Олександра, обласки Олександру? Да. І нарешті, хто за Оксану, обласки Оксані? Насправді, сьогодні не дуже такі правильні умови аплодування, тому що у всіх парасольки. Ти в фіналі, я тебе вітаю, а тобі яйця. Віддавай парасольку. Велике спасибі, Саша, що ти сьогодні нам вперше проспівав пісню Тішмана, тому що ми її ніколи не виконували в караоке на Майдані. І велике тобі людське спасибі, що ти не вийшов в фінал, інакше б я розгорівся на 50 гривень за перше виконання пісні Тішмана. Давайте розберемося, хто буде співати далі. Оксана чи Юля? Стоп, спокійно. Ні. Стоп.
Хто за Юлю, підніміть парасольки. Так, опустіть парасольки. Хто за Оксану, підніміть парасольки. Юлечка, я робив все, що можливе, але... Все одно спасибо большое. You simply the best не прийшло. Спасибо, і тобі спасибі. Твоїм привіт. Я оптиміст, я сподіваюся, що все уляжеться, і на Донеччині, Луганщині все буде спокійно. І ідіоти з автоматами забудуть, що вони ідіоти назавжди. Я тобі вручаю 10 яєць, це сувенір. Це сувенір про те, що ти була в караоке на Майдані. Вибач, але я змушений забрати в тебе парасольку, тому що це моя парасолька. Тепер у мене дві парасольки. Але я віддаю Оксані, тому що вона вийшла в фінал і заслужила як мінімум бути з парасолькою до кінця програми. Ваші оплески нашим фіналісткам!